Вітаю всіх! З вами Оксана Марциняк-Дорош, клінічний психолог. І сьогодні я прагну вам розповісти про революційний тренінг асертивності. Це вміння ставити границі іншим людям, не піддаватись на маніпуляції і зберігати внутрішній комфорт у спілкуванні. Цей тренінг я привезла з Польщі спеціально для вас. В цьому тренінгу ви також навчитеся таких речей, як як відмовляти своїй дорогій родині, яка постійно звертається з проханнями, але не цінує вашу допомогу. Як відмовляти другові, який постійно про щось вас просить, а ви не фінансовий мішок. Як розмовляти з партнером про своє незадоволення, так, щоб не довести до сварки. На моїх тренінгах ви не тільки з цими темами попрацюєте, але також і з своїми життєвими ситуаціями. А зараз я прагну вам представити основні постулати асертивної поведінки. Насамперед, саме перше потрібно сконцентруватися на меті. Пам'ятайте, заради чого ви спілкуєтеся. Наприклад, якщо на вас кричить який клієнт, або знайомий, або хтось з родини, пам'ятайте, що ви хочете досягнути в цій розмові. Тому ви не піддаєтеся на цю атаку і не кричите у відповідь, а говорите спокійно. Другий елемент – це пам'ятати про свої підтримуючі думки і слухати тільки їх. Коли на вас кричать, ви не слухаєте, що до вас кричать, ви слухаєте те, що думають ваші думки. Наприклад, я справилась колись, справлюсь і тепер. Головне – дійти до мети. Наступний крок – говорити просто те, чого ви хочете досягнути. А далі, відповідно до людини, вибрати мотивацію. Наприклад, або жарт, або дати людині чіткий вибір. Наприклад, я хочу, щоб ти перепаркував машину. Жарт. На жаль, моя машина не перескочить через твою, а мусить якось виїхати. Вибір. Або ти перепарковуєш машину, або я викликаю охорону. Четвертим етапом є ваші жести і міміка. Важливо пам'ятати, що це 80% всієї інформації. Не стільки важливо, що ви говорите, скільки важливо, як ви це говорите. Тому на цих тренінгах ви будете мати дуже гарну можливість під наглядом спеціаліста попрацювати над своїми жестами та мімікою, щоб вони були адекватні до того, що ви говорите. Бо іноді ми говоримо дуже важливі речі, але нас не сприймають серйозно через нашу міміку і жести, через їх неадекватність. А далі вам вистачить потренувати це протягом 2 тижнів, і ваша асертивна поведінка буде розвиватися щораз більше. З вами була Оксана Марциняк-Дорош, клінічний психолог. До зустрічі в наступних відео.